Послання 872. Матір спасіння. Не ставтеся толерантно до того, як погане захоплюють Божі церкви. Вівторок, 6 серпня 2013 року Божого, 19:37. Моя дитино, ти ніколи не повинна слухати тих, які нападають на ці послання від Пресвятої Трійці, бо вони відволікатимуть тебе від цієї праці. Пам'ятай, що ця місія більше від інших зазнає нападів через свою важливість. Знущання, висміювання та критика триватимуть аж до останнього дня, коли ти отримаєш останнє послання. План дискредитувати ці послання посилиться, а ненависть зросте, тому будьте готові до цього. Ці послання не можуть бути проігнорованими ні тими, які вірять у Бога, ні тими, які не вірять, бо Слово Боже ніколи не залишиться непоміченим. Ненависть до Бога присутня зараз скрізь у світі, а ті, які проголошують Його Слово, у ці часи страждатимуть. Правда завжди була відкинутою, відколи на початку Бог послав своїх пророків, щоб попередити своїх дітей про небезпеку поганства. Поганство є протиставленням до правди, Слова Божого. Ці бідні душі, які поклоняються фальшивим богам, сильно гнівлять мого Отця. Він є Богом ревнивим, бо саме через нього все отримало свій початок. Він є всемогутній, він є люблячий Бог, але його гніву слід боятися, особливо тоді, коли погане атакують тих, які люблять його. Коли Божі діти ті, які вірять в нього і поклоняються йому через його улюбленого Сина Ісуса Христа, намагаються об'єднатись з усіма душами, усіма релігіями, вони повинні бути дуже обережними. Бог хоче, щоб усі його діти любили один одного, незалежно від раси, віросповідання чи нації. Але він не дозволить, щоб християни прийняли поган у свої церкви. Коли це станеться, погани зітруть всі сліди християнства. Це є зневагою для Бога – відібрати правду, Слово Боже, і залишити місце на брехню, щоб вона забруднювала його. Божі пророки застерігали людство перед небезпекою щодо прийняття поганства, оскільки це призведе до повного знищення. Коли це станеться, народи, які дозволять цю мерзоту у своїх церквах, будуть знищені, отримавши дуже мало милосердя. Не ставтесь толерантно до того, як погане захоплюють Божі церкви. Ви ніколи не повинні забувати про велику жертву, яку приніс Бог, коли Він послав свого єдиного Сина, щоб принести вам спасіння. Того дня, коли ви приймете практики інших церков, які є не від Бога, або виявите повагу поганим, буде днем, коли ви відвернетеся від правди. Тримайте очі відкритими і моліться, щоб ваші церкви не змусили відмовитися вас від вірності Ісусу Христу. Ваша улюблена мати – матір спасіння.